Добрий вечір. Сьогодні про головне в студії Ілона Довгин та Мустафа Найєм. Сьогодні перша тема в нас – це буде погодні аномалії, які зараз спостерігаються в Україні. У нас гость Микола Чечоткін, заступник директора управління рятувальними силами МНС. Доброго дня. Доброго дня. Так. Добрий день. Рекордна спека, кажуть, хоча, в принципі, вже є спростування цієї інформації, що зараз рекордна спека в Україні, ми бачимо те, що відбувається, і сьогодні саме такі високі показники температурного режиму. Горять ліси, степи, штурмове попередження, тому хотіли з вами поговорити. Міністр ваш зараз, наскільки ми знаємо, в передвиборчій відпустці. Як справляєтеся, як справляється МНС зараз, і де у вас зараз є найбільш проблемні місця по Україні? Ну, по-перше, Міністерство з питань надзвичайних ситуацій завчасно було вжито заходів щодо реагування і готовності до пожеж, які можуть виникати в природних екосистемах. Були проведені і тактичні, і спеціальні навчання, проведено розрахунок сил і засобів, які можуть залучатися до ліквідації пожеж. Відпрацьовано взаємодію і з Державним агентством лісових ресурсів, і з Мінагрополітики, з Міністерством внутрішніх справ, з Міністерством оборони. На той випадок, коли будуть виникати масштабні лісові пожежі для залучення необхідної кількості сил. Де у вас зараз найбільше горять ліси, степи? Де от зараз вигорає? З чим у вас найбільше зараз проблеми? Найбільше у нас проблем з пожежами в природних екосистемах – це на території східних і південних областей. Зокрема, це Луганська область, це Херсонська область, це Автономна Республіка Крим, це місцями Запоріжжя і Миколаївська область. Якраз, яке нам надали в Міністерстві надзвичайних ситуацій, те, що гасили, те, що відбувається зараз, це якраз Крим. Які площі, де вигоріло найбільше? Найбільше площі, які були пройдені вогнем, це Херсонська область і Автономна Республіка Крим. Останні пожежі, остання пожежа, яка була в Херсоні у неділю, там вигоріло понад 100 гектарів сухої трави на території Асканія-Нова заповіднику. І два тижні по тому була пожежа в одному із лісництв Херсонської області, коли вигоріло понад 100 гектарів хвойного лісу. В Криму наші підрозділи працювали дуже у складних умовах. По-перше, це визвано і складним рельєфом, який був, тому що гориста місцевість, уклін гори був близько 80 градусів. Ну і інше питання – це зміна напрямку вітру. Тобто дуже різко і дуже сильно мінявся вітер. Дивіться, а зараз от є таке розпорядження по Україні, що не можна палити багаття в лісах, що не можна взагалі там розпалювати вогонь, відпочивати, і начебто лісники мали перекрити туди в'їзд в ліси. Чи це виконується, чи це вам якось допомагає? Звичайно, виконується. І, до речі, це міністерство вийшло з такою ініціативою для того, щоб якомога знизити людський фактор виникнення пожеж. От. На сьогоднішній день я знаю, що із 12 600 доріг, які у нас проходять через лісові масиви, понад 12 200 вже дороги ці всі перекриті. Залишились тільки ті дороги, це в західних областях, де рівень і клас пожежної небезпеки десь другий, третій. Тобто, це лісники мають за це відповідати? За це відповідають Державне агентство лісових ресурсів. Спільно з місцевими органами влади. Питання, яке всіх турбує. Коли стане холодно? Ну, за прогнозом гідрометцентру, у нас очікується похолодання з 9 серпня, десь на 6-10 градусів. От, і в основному температура буде коливатися так 27-29 градусів у південних районах. Тобто у це центральних... після похолодання буде 27-29? Це вже вважається похолодання 27. Так. Але на цьому літо не закінчується. Заморозки. Температура буде утримуватись десь приблизно от в таких межах. 10-11 пройдуть дощі на більшості території України. І потім з 15 серпня знову очікується незначне підвищення температури, тобто, десь в районі вітер, 30 градусів. Оцей вітер, який піднявся зараз, це нам просто здається, да? Ніякого дощі не буде? Та, звичайно, це у вас, мабуть, вітер піднявся, ви маєте на увазі? Ну, сьогодні ми бачили якісь там хмаринки, з'явились якісь вітерець такий. Сьогодні, завтра, післязавтра, у всякому випадку, дощів у Києві не передбачається.
Ясно. А скажіть, будь ласка, чия відповідальність за спалений ліс? Тому що, от наскільки відомо, що за це передбачена просто адміністративна відповідальність, штраф. І він невеличкий, до 100 гривень, 80 гривень в середньому. А виходить, що збитки від цього набагато більші. Ну, я скажу так, що, в принципі, відповідно до всіх нормативно-правових актів, відповідальність за пожежну безпеку у лісах несе Державне агентство лісових ресурсів. Однак, не дивлячись на те, також з тією метою, щоб знизити і мінімізувати ці збитки, наше міністерство зараз застосовує абсолютно нові методики. Вони вже застосовуються на протязі останніх років. От, в чому це заключається? Перше, це залучення всіх можливих необхідних сил і засобів, в тому числі і МНС, в першу чергу, до гасіння пожеж на початковій стадії їх виникнення. Тобто ми не чекаємо, коли пожежа переросте в надзвичайну ситуацію, ми відразу залучаємо всі сили. По-друге, це йде комплексне залучення сил. Це і наземні сили, і авіація. От. По-третє, ми здійснюємо гасіння пожежі в цілодобовому режимі. Тобто і вдень, і вночі. Після локалізації або ліквідації пожежі ще на протязі 2-3 діб наші підрозділи спільно з працівниками Держлісагентства здійснюють цілодобове спостереження. От. Ну і по-третє, патрулювання, шляхом патрулювання в цілодобовому режимі. Це з повітря. Ні, наземними силами. Ну, з повітря, звичайно, вертольоти, вони вночі не мають права літати, вони тільки роблять спостереження у світлу пору дня. А так, наземними силами. Взагалі? У всякому випадку, на цей час ресурсів вистачає в тих межах, які передбачені державним бюджетом на утримання Міністерства надзвичайних ситуацій. Ну, хоча витрати йдуть дуже великі. Чому? Тому що, наприклад, залучення авіації потребує і пального, і людського ресурсу, там і аеродромні збори, і послуги, і так далі, і таке інше. От, наприклад, при гасінні пожежі в Криму застосовувався літак, три вертольоти. Це, скажіть, звичайно, стосовно того, що такі невеличкі штрафи, можливо, якби були більші якісь штрафи, більше якесь покарання, можливо, це б людей якось стримувало? І чи ви робили щось в цьому напрямку, щоб якось змінювати законодавство, щоб якось вплинути на цю ситуацію? Ну, по-перше, я знову повторю, що це ж питання, яке відноситься до компетенції Державного агентства лісових ресурсів. Звичайно, ці питання підіймалися. І проводились у нас і спільні наради, і міжвідомчі наради, і проводились інші заходи, на яких розглядалося це питання. Але Держлісагентство – це ж також є суб'єктом законодавчої ініціативи, яке повинно це питання ініціювати. Я думаю, що це найближчим часом буде, тому що збитки, ви правильно кажете, що вони набагато більші, ніж ті страхи. Скажіть, не зрозуміло, чи вам достатньо людей, чи вам достатньо машин, чи вам достатньо техніки? От зараз такий важкий період. Звичайно, техніки і людей нам достатньо. На сьогоднішній день я можу сказати, що у нас на цілодобовому чергуванні перебуває понад 7,5 тисяч чоловік особового складу і понад 1,5 тисячі одиниць техніки. От, у разі ускладнення оперативної обстановки, от, ця чисельність може бути збільшена вдвоє шляхом переведення особового складу на двозмінний режим чергування. Плюс до цього у нас чергують повітряні судна у південних і східних регіонах, і в центральному регіоні також там у нас два літаки Ан-32П пожежні, які залучаються до гасіння пожеж. Я все ж таки до свого питання. Що робити, коли людям жарко? Що робити, коли людям жарко? Ну, звичайно, краще всього обмежити час свого перебування на, не виходити на сонце, на відкритому сонці. Звичайно, це одна із перших таких дій, які треба виконувати. Якщо, звичайно, є можливість знаходитись там десь біля кондиціонеру або відкритого вікна, то це теж необхідно. Ну і, звичайно, відпочинок біля води. От. Ви ж розумієте, що коли людина перебуває біля води,
то там температура значно нижча. Це і вологість інша, і таке інше. А скажіть ще такий момент. От обіцяють штормове попередження, сьогодні говорили на Закарпатті. Що це очікується? Чи ви готові до цього? Ну, штормове попередження, скоріше за все, це буде дощі або сильні пориви вітру, навіть ураганного типу. Чому? Тому що коли проходить стик теплого і холодного атмосферних фронтів, от виникають такі от аномальні явища, як урагани і такі інші. Де це найбільше і що це може бути? Ну, що це може? От наслідок, наприклад, ураганів, що може? Можуть порушатися нормальні умови життєдіяльності населення. Це і знеструмлення населених пунктів, це може бути було таке, да, вже пошкодження дахів там, житлових будинків. От такі питання. Це саме на Закарпатті? І на Закарпатті, взагалі на в західному регіоні. В західному регіоні це да. От на завтра чи це вже на сьогоднішню ніч такі прогнози? Це на сьогоднішню ніч і на завтра. Тобто, ну, ви розумієте, що найточний прогноз, він може даватися тільки на короткий період часу. А отак от на годину, на години, на добу, на дві, на три, це прогноз, він вже є такий більш... Ну, просто, знаєте, дуже важливо людей попередити, щоб не була така ситуація, як в Кримську там. Схоже. Звичайно, звичайно. От. По-перше, всі ці штормові попередження, вони доводяться до місцевих органів влади, які відповідно до всіх нормативно-правових актів відповідають за оповіщення населення. Скажіть, чи можуть бути повені на Закарпатті, як це було раніше? Повені на Закарпатті може бути, але найбільша вирогідність їх виникнення – це або восени, або на початку весни. Угу. Тому зараз якби не прогнозується виникнення повені на Закарпатті. У нас ще до вас пару питань, будемо потім переходити до наступної теми. От стосовно того, що говорив Мустафа про те, як вижити, є такі рекомендації, що необхідно обмежити вживання їжі під час спеки, і якась специфічна їжа має бути легка. Ну, звичайно, бажано от в період високих температур вживати в основному овочі і фрукти. Тому що це дійсно легка їжа, яка дуже гарно засвоюється. Mm-hmm. І краще всього менше вживати холодної води, а більше вживати, наприклад, там, чаю якогось там чорного або зеленого. Окей. І раніше от були ситуації, ми пам'ятаємо, коли міністр і його чиновники з міністерства виїжджали на гасіння пожеж з лопатами, робили це. З Ющенком, пам'ятаєте, теж було? Да, Шуфрич. Пам'ятаю. А ви, до речі, були, коли був Шуфрич? На пожежі я не був, але на міністерстві працював. А що змінилось, до речі, з того часу? От які різниці між Шуфричем і Баловою? Ви знаєте, я от знаходжуся на державній службі, да, і я в будь-якому випадку, незалежно від того, чи Шуфрич це буде, чи де це Болога, я повинен добросовісно виконувати свої обов'язки, не дивлячись на те, хто буде міністром. Тобто нічого не змінилося так радикально в міністерстві? Я вам не скажу, там от радикально змінилось, не змінилось, але ви розумієте, ви задаєте питання, яке лежить в політичній площині. Ну, ви як людина, яка працює. Я вам ще раз кажу про те, що я на державній службі, і я просто зобов'язаний виконувати свої завдання і свої обов'язки, незалежно від того, хто є міністр. Ну, добре, зараз пан Балога пішов в відпустку. Все міняється. Кожен міністр, якщо приходить новий міністр, новий керівник, у всіх все міняється. Ну, от зараз пан Балога пішов в відпустку. В міністерстві яка ситуація? Всі очікують, що він вже не повернеться, чи вже повернеться, чи як? В міністерстві зараз нормальна, стабільна ситуація. Тимчасово виконуючий обов'язки міністра, перший заступник міністра, генерал-лейтенант Служби цивільного захисту Бут Віталій Петрович. Я зрозумів. Але от яка атмосфера? Всі очікують, що Балога піде народні депутати, складе мандат і повернеться в міністерство. Чи як? Ви знаєте, я от не можу сказати за всіх, що всі очікують. А ви конкретно? У кожного свої думки з цього приводу. Я, наприклад, думаю, що Віктор Іванович, якщо прийме рішення, то він повернеться. А якщо він визначить для себе, що йому краще і доцільніше працювати у Верховній Раді, то він буде працювати там. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, фінансування у вас збільшилося чи зменшилося на міністерство? Фінансування в цьому році у порівнянні з минулим роком збільшилось десь на 25-35%.
Ви виїжджаєте з лопатами самі, от безпосередньо берете в цьому участь? Чи це просто такі були от раніше такі піар-ходи? Ну, особисто я з лопатою не виїжджаю, звичайно. Для цього є пожежні, для цього є рятувальники, які виконують свої завдання. Мої функції, моя задача – це здійснювати управління залученими силами і засобами і організовувати оперативне реагування. Добре, дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли. Будемо закінчувати цей блок. Спасибі. Спасибі, що прийшли. Сподіваюся, що дійсно підтвердяться ваші передбачування про те, що будуть дощі. Прогнози, і про те, що буде холодно. Дякую, прийшли. Нагадаємо, що у нас... Залишайте з вами. За 5 хвилин ми повернемося на ефір. Так, ми продовжуємо наш ефір. В нас в гостях Ігор Мірошниченко, кандидат народного депутата від ВО «Свобода», та Олександр Палій, це політолог, кандидат народного депутата від Української платформи «Собор». Доброго дня, панове. Дякуємо, що до нас прийшли. Як ваш настрій перед тим, як ви не станете народним депутатом або станете народним депутатом? Ну, в нас немає сумніву в тому, що українські націоналісти будуть в парламенті, і ми сформуємо фракцію з Українського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді. Тому настрій у нас бойовий, ми готові битися за кожен голос, і найголовніше, ми готові його захищати. Власне кажучи, в нас немає жодних сумнівів стосовно того, чим ми займаємося, як ми діємо. І ви знаєте, поки що не зареєстровано списки нашої політичної сили і наших мажоритарних кандидатів, але тим не менше життя триває, і я маю сказати відразу, що «Свобода» за останні два дні зробила колосальну роботу для того, щоб викрити бандитів. Я думаю, що інтернет вчора буквально підірвало інформація про те, що вбито нашого побратима, членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Конотопщині, Василя Удода, людину, яка власноруч, власними силами намагалася розкрити злочинні дії наркомафії і мала інформацію стосовно наркотрафіку за кордон, стосовно незаконного перевезення за кордон дітей також і торгівлі ними. І, відповідно, він хотів ці передати матеріали Генпрокуратуру. Його вбили, брутально вбили в неділю, а вчора міліція заявила про те, що він помер від панкреатиту. «Свобода» провела масу акцій і пікетів для того, щоб все ж таки повернути цю історію до розгляду. Сьогодні ми пікетували Генеральну прокуратуру, сьогодні ми пікетували управління МВС Сумської області. Завдяки журналістам, які не побоялися підняти цю інформацію, міліція повернула справу до розгляду і вже знайшлися, виявляється, і сліди вбивства, насильницької смерті Василя Удода, уже затримані злочинці, які виконували наказ і які вбили нашого побратима. Ми зробимо все для того, щоб не лише злочинця і замовника цього злочину були покарані. Так, це відповідно, от ви бачите, виборча кампанія – це одне, а життя – це зовсім інше. Так, дійсно, і те, що відбувається в країні, це реально страшно. Ми будемо відслідковувати це питання. Давайте повернемось до питання виборів. Скажіть, ви де йдете на виборах? Я є кандидатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по списку. По списку. Четвертий номер. Скажіть, будь ласка, яке у вас відчуття взагалі? Скільки місць може «Свобода» отримати в парламенті разом? Ми буквально в рекламі говорили про те, що от, дають 4% «Свободі». Ну, я хочу сказати, що маю інформацію не від тих соціологічних компаній, які дають 4, чи там 3, чи 5%, чи 10% у пресі, а я маю інформацію від тих людей, які збирають ці дані для соціологічних компаній, причому всіх провідних українських соціологічних компаній, і ті дані, які вони говорять, вони абсолютно інші. Я впевнений, що сьогодні у «Свободи» є щонайменше 7-8%. Прогнозувати, я не є прогнозистом, психологом чи екстрасенсом, але я можу сказати, що усі останні виборчі кампанії, в яких «Свобода» брала участь, вона завжди набирала більше, ніж нам давали соціологи. Це вже тенденція. І я можу сказати, що дуже часто ми набирали навіть значно більше голосів, ніж сподівалися самі. Яскравий приклад – Івано-Франківська міська рада, де навіть не вистачило списку для того, щоб заповнити усі місця, які ми отримали у міській раді. Окей, пане Олександре, ви йдете від кандидат від Української платформи «Собор». Чому ви вирішили піти? Тому що, в принципі, ну, пізнавато вже розігналися, скажімо правду. І які є шанси, і для чого ви це робите от для себе? Ну, ви знаєте, для чого я це роблю? Я це роблю насамперед для того, щоб спробувати
колективно зробити цілу низку речей. Ну, по-перше, довести до нашого суспільства, що політику можна робити, що це не якісь захмарні політики намагаються керувати ситуацією, і вони весь час перекидають країну з однієї руки в іншу, і все залишається без змін. Крім того, це можливість подати, винести на порядок денний дуже важливі для країни питання. Тобто політики говорять про свої інтереси, вони часто просто вже фізично забули, що це таке інтереси людей. Вважаєте, що гроші і адмінресурс можна перемогти чим? Гроші і можна перемогти правдою. Насамперед. І це досить серйозна сила. Ви розумієте, у нас зараз практично на сьогоднішній день не цікаві для нас 5%. От я вас хочу запевнити. Я 37 років прожив без депутатства і спокійно себе і прекрасно почуваю. Але справа в тому, що у нас є така ситуація, коли нам цікаві 99%. Ті, які не є політиками, ті, які не інтегровані в політику, але чий голос в нашому суспільстві на сьогоднішній день він не почутий. От, власне кажучи, розбудити цих людей. І це набагато важливіше. Ви встигнете за цей короткий період? Ви знаєте, я думаю, що українцям треба вчитися запрягати нарешті. Давайте простіше. От я чесно скажу те, що я думаю, як журналіст, так, що ви не пройдете. І що насправді це такий. Але цей проєкт дуже важливий, тому що він показує, що можна йти в політику. А от скажіть, що буде 29 числа? Чи продовжите ви працювати як політолог в цій платформі? Чи буде ви далі показувати, що можна? Чи це просто гра? От гра до 28 числа, потім ми... Це такий проєкт довготривалий? Звичайно, це проєкт довготривалий, тому що він є спробою акумулювати, скажімо так, пафосно всі здорові сили нашого суспільства. Mm-hmm. Тобто стати якимсь ядром кристалізації, на який наші політичні сили, на жаль, при великій повазі до всіх, так мовити, на жаль, вони на сьогоднішній день, чесно кажучи, не здатні. Далі будемо нарощувати. Тобто люди будуть підходити, їх буде ставати все більше і більше. Тобто нам треба змінювати ситуацію в країні. І, на жаль, ми бачимо. Якщо ви цього не бачите, ми бачимо, що нинішні чинні політики на це, м'яко кажучи, мало здатні. Це правда, але ж є вже Демальянс, який це робить. Є вже дуже багато інших рухів. Чому це все теж розпорошено? Ну, чому? Я не знаю, чому. Ну, грають люди якусь свою гру. У нас, до речі, грають дуже чесно. Тобто, абсолютно відверто сказано, що якщо не буде 5%, то буде політична сила. 14 жовтня у вас буде ще один з'їзд, і ви абсолютно побачите, якщо не набираєте, то ви просто знімаєтесь. Але ви знаєте, я дуже оптимістичний через те, що я вірю в український народ і в його здорові інстинкти. Тобто, він побачить, хто, де, як. Чи йому потрібні професори в списку, чи йому потрібні, вибачте, охоронці, масажисти, банщики і так далі. Скажіть, а от ви йдете за списком? Так. Скажіть, які ще ЗМІ, окрім телеканалу TVI і, можливо, Української правди, говорять про вас і доносять вашу точку зору до тих людей, які будуть голосувати? Ну, ви знаєте, до речі, з'їзд і ці всі події останні, ну, я трішки помоніторив, я практично всі загальнонаціональні медіа про це так чи інакше повідомили. Тобто ми не платили, на відміну інших. Продовжують. І на відміну від інших політичних сил, які витрачають на це колосальні ресурси, у нас є ресурс, це люди, які є достатньо публічні, і це все набагато виходить, ну, точніше, взагалі за нуль. 0 гривень, 0 копійок. Тоді питання інше. Якщо ви дійсно хочете бути іншими, так, то чому вас показують ці загальнонаціональні ЗМІ, якщо ви погрожуєте все ж таки великим політичним партіям? А вони ще не знають, що ми їм погрожуємо. Вони ще тішаться, що ми їм не загрожуємо. Скажіть, будь ласка, дивіться, ви говорили про публічних людей, і от ваші брати Капранови, які очолюють штаб. Це не мої брати, в мене є свої брати. Ні, я кажу, ваші політичні сили, ваші колеги, які очолюють ваші брати Капрани з ваших виборчий список партії Собор. І вони говорять і коментували про те, що багато зараз взяли зірок в списки. І я зацитую, до того, що вони йдуть, ми ставимося добре. Але якщо йдуть прикрасою до столу, як свого часу ходили Руслана і Вакарчук, якщо не збираються працювати в Верховній Раді, то тоді ходити не варто. За яким принципом ви взяли Богдана Венюка?
Послухайте, ну це абсурд, якщо ви перевірите списки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на останніх виборах, і це не одна виборча кампанія, Богдан Бенюк завжди був в українських списках Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він майже 10 років є у партії, це є публічна особа, це є особа, яка декларує нашу ідеологію, і, власне кажучи, починаючи з виборів до Київської міської ради, він був завжди в списку. До речі, ми сьогодні сіли, проаналізували список до Київської міської ради, на виборах 2008 року, у нас 4 з 5 людей абсолютно ідентичні. Тому говорити про те, що Богдан Бенюк – це зірка, яка прикрашає наш список, це неправильно. Богдан Бенюк – це є наш побратим, який є разом з тим, що він є актор, він і професійний політик. І, до речі, ну, якщо говорити про зірок, то, вочевидь, я дуже поважаю пана Палія, я дуже поважаю тих людей, які є у списках української платформи «Собор». Більше того, я можу сказати, що значна частина цих людей, вона брала участь у великій кількості акцій «Свободи», які ми проводимо. Вони, в принципі, є нашими однодумцями в цьому. Ви підтримуєте ідею брати митців, письменників, акторів? Звичайно, ні. Я якраз хотів продовжити цю думку, але питання в тому, що політиці мають бути професійні політики. Люди, які займаються політикою професійно, які віддають цій справі значну частину свого часу. І найголовніше, що найважливіше в партії і чим відрізняється «Свобода» від інших політичних сил? Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це партія, якій 21 рік буде у цьому році. Це політична сила, яка формувала свою ідеологію, формувала свого виборця, вона будувалася упродовж багатьох років. Я дуже скептично налаштований стосовно української платформи «Собор» перед цими виборами, бо я не вірю в те, що можливо... розкрутити цей проект так швидко. А найбільше в мене питань не до вас, а найбільше в мене питань, наприклад, у авторів і власників бренду, власне кажучи, платформа «Собор», до пана Жебрівського і пана Матвієнка, які виторгували у об'єднаної опозиції мажоритарні округи. Узгоджені кандидати йдуть по мажоритарних округах на Вінниччині та на Житомирщині, де гарантовано вони, мабуть, отримають депутатські мандати. Але використовують вас для того, щоб з одного боку зберегти бренд, з іншого боку, мабуть, підставити. Бо, ну, вочевидь, ви розумієте, чиї голоси ви претендуєте, на чиї голоси ви претендуєте і у кого ви будете відбирати ці голоси. Але вони сказали, що якщо вони не пройдуть, вони все одно... Ну, ви знаєте, тут питання одне. Я вірю панові Палієві, я вірю братам Капрановим, але я глибоко сумніваюся в тому, що вони будуть приймати це рішення самі. В кого печатка? Хто буде знімати партію з реєстрації? Чи є цей механізм, якщо ви не наберете? Дуже просто поясню. По-перше, кожен, хто бере в цій справі, підписує присягу і зобов'язується. Ну, це не має зобов'язань юридичних, Це має зобов'язання для тих людей, які мають ім'я, це має зобов'язання. Це має сенс, повірте, таке зобов'язання. І крім того, є рішення з'їзду, де і з'їзд так просто відіграти назад, це теж буде дуже важко. Тобто, але ви знаєте, ми не налаштовані на те, щоб зніматися. Ви кажете, що немає часу розкрутитися. Я вам скажу, що є час. Є час розкрутитися. І справа не в розкрутці, а в тому, чи люди побачать щирість. Чи вони наїлися цими професійними політиками за ці 20 років? Я думаю, що наші люди наїлися. Я абсолютно з вами згоден і розділяю ваші позиції. Більше того, в «Свободі» ви говорите про політичні партії, але ви маєте погодитися, що в «Свободі» немає тих професійних політиків і політиканів, які дають пустопорожні обіцянки від виборів до виборів. Наша політична сила – це ідеологічна політична сила. І той Богдан Бенюк, якого ви кажете, ніби він зірка, він є ідеологічним членом партії, який є з нами завжди. І він був завжди, і ми впевнені. Ну, добре, то відомим людям табу. Я також достатньо відома людина, хоча я, ви знаєте, був змушений закінчити з заняттями журналістики, як тільки зайнявся політикою. Бо в нас телебачення, воно заангажоване. Чи не закінчить заняття своєю діяльністю ті люди, які підуть в політику? Чи не змушені вони будуть тоді припинити свою Я хочу сказати, що сьогодні кожен, хто займається політикою, особливо політикою, і він є опозиційним політиком до цієї влади, він ризикує всім.
Якщо це мова, наприклад, про членів економічної ради, які є нашими побратимами, які з нами завжди були, то вони мають сьогодні проблеми з приводу податкової, з приводу перевірок, з приводу тиску влади на їхній бізнес. Якщо ми говоримо про відомих людей, то безперечно, ну, я як журналіст, наприклад, отримав бублика у якості своєї продовження своєї професійної кар'єри, тому що я сьогодні не можу продовжувати професійну кар'єру як спортивний, зауважу, журналіст, не говорячи про політику, бо я є обличчям свободи. Всі асоціюють мене зі свободою, відповідно, жоден канал, який належить олігархам, не може мене взяти на роботу. Ну, от, власне, таке. Кожен ризикує, пан Палій ризикує. Вплине на їхню творчість, тому що вони мають якісно займатися політикою. Безперечно, Богдан Бенюк займається творчістю, він є актором, і я впевнений, що йому також не просто буде проявити себе, але, з іншого боку, його талант уже отримав належну оцінку у театральній компанії Бенюк і Хостюков, де його знають не лише в Україні, а й за кордоном. Тому він затребуваний не владою, а людьми. Я хотів би сказати, от зараз всі політики дружно хвалять один одного, точніше самі себе. І ви знаєте, як тільки вони один, всі навколо янголи, значить наближається виборча кампанія. Мені здається, що за цим ховається, ну, нездатність наших політичних сил представити справді потрібний порядок денний країні. Декриміналізацію, реформу охорони здоров'я, реформу освіти, надзвичайно серйозну декриміналізацію і очищення країни від корупційних різних метастазів. Тобто політики весь час говорять про себе, про себе, про себе, які вони красиві, які вони прекрасні. І за цим, розумієте, за, ну, таким, ну, зрозумілим абсолютно, ну, скажімо так, егоїстичним інтересом, він зрозумілий, він, його можна зрозуміти, але в нинішніх умовах його не можна пробачити, тому що у нас час зовсім інший. У нас час не якоїсь дріб'язкової партійності. Україна вигравала тоді, коли у нас було об'єднання, коли у нас не те, що об'єднання механічне, а коли за кращими, ну, я без жодного пафосу, так би, і без жодного натяку навіть на нас, але просто коли Хмельниччина йшли за Хмельницьким. Коли незалежність йшли масово, не питаючись і не ділячись на фракції. І оця наша спроба в українській платформі «Собор», чому Жебрівський? До речі, там Матвієнка немає, щоб ви знали. Він нікуди не йде від української платформи «Собор». Він є кандидатом у Вінницькій області, по мажоритарному округу. Платформи, ну, безперечно, але ми чітко розуміємо, хто є автором і власником бренду. Ну, є керівник партії. Чому вони не очолили список цієї партії? Мені цікаво. Чому вони підставили вас? Та вони, ви можете підстав... пояснити? Я можу пояснити. Вони, ви погодьтеся, на мажоритарному окрузі вони гарантовано отримають депутатський мандат. Я вам розкажу, чому. Тому що у людей є певні амбіції зробити щось для країни. Я не кажу про... А я у кажу... вас немає. І в мене є у теж. У ваших списках немає людей таких. Ну, вони би могли очолити вашу партію, свою партію і повести вас до перемоги. Так ви розумієте, що в політиків зараз недостатньо авторитету Олександр, для того, жаль, щоб стати ядром кристалізації. Вони підставляють моральну інтелігенцію людей, які справді... Та ніхто є... нікого не підставляє, не переживайте. Слухайте, ви, таке враження складається. Дивіться, ми чуємо зараз ваші розмови тут, цю дискусію, і потім на мажоритарках, наприклад, є багато людей, які представляють різні опозиційні сили, так, які протистоять владі. Ну, насправді немає. Як ви знаєте, що в рамках, ну, дивіться, ходу від об'єднаної опозиції, цілий рік від удару, від вас там і так далі. Давайте будемо говорити відверто. Всі, хто хотів об'єднатися для того, щоб протистояти режиму Януковича, вони об'єдналися. На мажоритарних округах «Свобода» пожертвувала значною частиною округів в Західній Україні, де в нас надзвичайно висока підтримка, заради того, щоб йшли усі кандидати узгодження проти кандидатів від партії влади. І безперечно, всі, хто хотіли об'єднатися, вони об'єдналися. Переговорний процес був тривалим, важким, але він є. А тепер послухайте, пане Ігоре, дуже багато на місцях кандидатів, які не прохідні. Дуже погано попрацювали з місцевими проблеми, елітами опозиції. Ви маєте претензії до «Свободи»? «Свобода» має 35 мажоритарних кандидатів. Я вас запевняю, що кожен із цих кандидатів буде битися за перемогу. І ми зробимо це все для того, щоб ми перемогли. Одна справа битися, і навіть у тому друга справа окрузі, перемогти. І навіть у тому окрузі, який дістався «Свободі», внаслідок компромісів, на моїй рідній Сумщині, у Глухові, де йде пан Деркач, який там засіває вже не один рік, Артем Семенихін буде битися за перемогу. І я знаю, що він буде перемагати. Звинувачення були на адресу наших кандидатів. Ігор, по Києву. Дивіться, давайте, Юрія давайте. Левченка і так. Андрій Іллєнка. Сьогодні ніхто не може заперечити тому, що це люди, які мають авторитет. Скільки і вони вважаєте, скільки з 35 кандидатів з ваших пройде в парламент?
Ну, я не можу, знову ж таки, обіцяти вам, що пройдуть всі 35. Ні, давайте просто говорити. Але я не хочу вас брати обіцянку, що будемо брати заголовок. Але я вам гарантую, що як мінімум половина цих кандидатів пройдуть. Якщо частина не пройде, то виключно через те, що це складні округи. Ви знаєте, що в нас є кандидати, які балотуються, наприклад, у Єнакієвому. Як ви вважаєте, там легко буде балотуватися, кандидувати, проводити будь-яку виборчу кампанію? Ні, навряд чи. Питання якщо говорити знову ж таки про глухів на Сумщині, це найгірший округ. Питання в іншому. Якщо дійсно вибори, але він нам з 35. Що? І, до речі, оце проблема, я перепрошую. Ви знаєте, чесно, в мене має право на існування таке тверда політична сила. Але ви розумієте, що вас використовують як жупел. От нам потрібно, як жупел, я зрозумів. Супротивники України, скажімо м'яко. Тобто нам потрібно не відштовхувати наших громадян різних етносів, різних національностей. Треба їм сказати дуже просто, що мова державна, мова цієї землі українська. Але при цьому кожен має право говорити так, як він хоче. Я вам клянуся Богом, Олександре. Я знаю, півгодини тому, сидячи за чашкою кави, до мене підійшла людина в ресторані, підійшла людина за сусіднім столом, російською, виключно чистою мовою, він звернувся до мене, він каже, я знаю ви зі Свободи, я за вас, і я з Одеси, я привіз 10 чоловік, людей національної меншини, які за вас. А їх треба 10 мільйонів, їх треба 10 мільйонів. Так, це приклад із життя. До мене біля гіпермаркету будівельного 2 тижні тому підійшла людина, яка має явно не українське коріння, яка говорить російською. Але він каже, я знаю, хто ви, я за вас. Особливо я вас підтримую в мовному питанні. Тому не треба нав'язувати цей жупел, який нібито має відлякувати українських виборців. Пане, безперечно, українці стали значно мудрішими, ніж політики думають про них. Питання. Скажіть, будь ласка, дивіться, ми чуємо те, що тут відбувається, і те, що зараз є на округах. Чи є у вас якийсь пакт про ненапад? Чи готові ви не нападати? Чи готові ви, чи будете ви знімати своїх кандидатів, як Кличко каже, коли він побачить, що там є більш прохідний? Чи яким чином? Просто уявіть собі з позиції виборця. Він приходить, і там є кілька достойних від опозиції різних людей. Для того, щоб не було такої історії, для того, щоб вибір для українського виборця стояв максимально простий, ми домовилися про поділ мажоритарних округів. Якщо ми говоримо про кандидатів від партії «Удар», тим більше про кандидатів партії Наталі Королєвської чи будь-яких інших політичних сил, це не є ті кандидати, які погоджені з нами, як мінімум. І для виборця має бути чіткий меседж. Хто іде і має документи підписані про наміри діяти в парламенті уже у рамках опозиційної політичної сили проти Януковича, а хто, можливо, примкне до нього у якості тушки чи у якості незалежного кандидата, який стане членом пропрезидентської команди. Знову ж таки, дуже складно зараз говорити про якісь своєрідні праймеріс, про які говорив Віталій Кличко, не зовсім розуміючи навіть, що це таке. Дуже складно говорити про те, зніме «Свобода», чи там «Батьківщина», чи «Українська платформа Собор» свого кандидата. Бо насправді немає гарантій, немає жодних механізмів того, як це треба робити. Має бути відповідальність. І якщо політична сила є відповідальною перед виборцями за долю своєї країни, то вона має це робити. А можна вам питання? Дивіться, ми всі кажемо про об'єднання, про те, що має бути єдина сила, єдиний фронт проти режиму Януковича, який ви так називаєте. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що парламентські вибори – це етап, великий етап для всіх політичних сил. Наступний етап – це президентські вибори. Скажіть, чи готові ви також на тих виборах президентських теж бути єдиним фронтом? І розуміючи, наприклад, що Юлія Тимошенко або Арсеній Яценюк має більший рейтинг, ніж Олег Тягнибок, сказати, добре, ми будемо за цих хлопців, навіть знаючи, ми знаємо всі ваші протиріччя. Ви тоді готові будете теж викласти всі свої зусилля, щоб піти проти Януковича? Послухайте, я думаю, що навіть у цій студії представники нашої політичної сили, в тому числі лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок, говорили про те, що ми маємо рішучі наміри звалити режим Януковича. Ми маємо рішучі наміри змінити систему влади. І безперечно, якщо говорити про парламент, ми сьогодні це зробили. Якщо говорити про майбутні вибори, давайте будемо йти поетапно. Безперечно, що ми будемо дивитися
на те, якими будуть рейтинги наших кандидатів, якими будуть рейтинги інших, можливо, більш ліберальних політиків. Але, ви знаєте, у нас є чомусь тверда переконаність у тому, що цей парламент не буде довговічним. І цей парламент буде досить скоро розпущеним. І нас чекає іще не одна черга виборів до того, поки ми дістанемося до президентських виборів. Зрештою, давайте будемо відвертими. Я думаю, ви дуже добре знаєте, що ми маємо твердий намір першим законопроектом, чи одним з перших, ухвалити закон про імпічмент президенту. І відставка Януковича – це принципова позиція, на якій, я думаю, якщо пан Палій, наприклад, потрапить в парламент, він так само буде нас підтримувати в цьому. От, але питання я хотів до вас сказати одну річ. Дивіться, питання по президентській кампанії. В чому президентська кампанія відрізняється від виборів в мажоритарних округах? Тому що, на жаль, опозиція, ми її не критикуємо, але вони допустили страшенну дурість. Вона пропустила в законі мажоритарні вибори за системою відносної більшості. Перепрошую, що це означає? Це означає, що можна перемогти, набравши 7, 10, 8%. Це означає, що можна мобілізувати якусь злочинну угруповання і стати депутатом. На щастя, на президентських виборах поки що до такого не додумались. Там треба більшість. І тому, навіть якщо якісь кандидати будуть іти в другому турі, це все вирішується досить просто. Ви пам'ятаєте і вибори Єльцина, і вибори Кучми проти Симоненка, коли просто створилася така ситуація, коли третій кандидат просто не проходить. Тому що створюється такий тандем, які перемоги переходять на другий тур. Питання до вас як до політолога. Виключно як до політолога. Скажіть, будь ласка, те, що я скажу свій погляд, а ви скажете, як ви вважаєте. Я бачу, що та опозиція, яка зараз проходить в парламент, вся, так? Вона дійсно, вона чистіша, вона ліпша, але вона все ж таки слабка. Мається на увазі і за ресурсом, і за фінансовим, і за людським, і за досвідом. От якщо ця опозиція не зможе вистояти там проти влади, що далі? Який наступний крок? Вулиця має вирішити питання? Буде розпущений парламент? Чи, ну, що далі? Я думаю, що має бути, ну, звичайно, переведення політики із кулуарної, кабінетної в реальну площину. Тобто в площину вулиці, в площину страйків, в площину, ну, скажімо, приведення у відповідність волі народу до результатів управління. Ну, два роки цим займаються, це не виходить. Тому що, я вам скажу, не вистачає не грошей, не вистачає навіть не організаційних зусиль і не всяких там кадрових структур, а не вистачає віри у людей. От політики брутально, абсолютно останні 15, 20 чи може 300 років, брутально топчуться по довірі до себе. От чому, власне, з'явилася наша ініціатива? Ці опозиції будуть довіряти вулиці? Ну, ми, власне кажучи, для того і пішли, щоб підняти прапор. Ви знаєте, просто підняти прапор. Тому що політики після 2004 року, вони по цьому прапору і по цих людях дуже жахливо потопталися. Я вам розкажу дуже одну історію з нашим... Дуже коротку історію. От є Тарас Компаніченко, він в нашому списку номер 5. І його попросили після арешту Тимошенко заспівати там біля суду. Ніхто не пішов. Хто їздив за нею в різноманітних турах і так далі. Вони всі отримали свої мільйони, і ніхто не прийшов. А він сказав, я поїду. Як же ж я буду боятися? Як же ж я буду, так би мовити, не підніму цей прапор? Тобто, безвідносно до Тимошенка. Але просто боятися не можна. От, власне кажучи, для цього це все і зроблено. Останнє, якщо можна, одним реченням. Наскільки дієвий буде цей парламент, на вашу думку? Я думаю, що він буде кращий, ніж попередній, тому що гірше за, вибачте, табун, який бігає за рукою Чечетова, щось гірше і ганебніше для українського народу уявити собі важко. Ну, я хочу сказати, рука Чечетова не зміниться. А я хочу на сам кінець сказати, що свобода має гасло, його можна трактувати по-різному, але рука Чечетова навіть не здригнеться в парламенті для того, щоб усе робити на користь олігархів. У нас не здригнеться рука змінити все на користь українців. Такі думки наших гостей про те, що буде відбуватися в Україні, ми будемо запитувати наших наступних гостей. Завтра зустрінемося о 19:30. Дякую. До побачення.